Допомога та подарунки захисникам України. Благодійний фонд «Майбутнє» передав бійцям на передову м'ясо. Так хочуть порадувати воїнів напередодні новорічних свят. Разом з волонтерами споряджала ситну допомогу і знімальна група відкритого. Вони на Новий рік складуть усе. Я їм спросила, чи є в них холодильники. Василівна є в нас, ну, щоб ви знали, в плінтажах стоять і холодильнички. Надія Нечерда допомагає українським воїнам у зоні АТО вже 8-й рік. Каже, для хлопців важливо відчувати підтримку тих, кого вони захищають. Домашні, отаке їм хочеться. І хто, як не ми, довжні їм допомогти. Ми українські, добрі люди, і всі ми хочемо мира. Бійцям, чиї позиції нині на Донеччині, у районі Волновахи, волонтери відвезуть 200 кілограмів м'яса. Така поживна та ситна допомога від благодійного фонду «Майбутнє». Одним із напрямків діяльності фонду при підтримці депутата обласної ради Нікіти Касьянова, так як він є членом наглядової ради нашого фонду, є підтримка української армії. Це маленька точечна допомога, будемо говорити вам так. Допомога раніше була набагато сильніша і потужніша. Це, ви ж знаєте, це і бронежилети, це і нічне відеообладнання було, це все було. Дуже багато ми допомагали. А зараз от, ну, такі прохання. У благодійному фонді «Майбутнє» вважають, у справжніх чоловіків на обід і вечерю має бути м'ясо. Його доставили зі свинокомплексу, що в Ниві Трудовій, Криворізького району. Там вирощують до 60 тисяч паць датської генетики в умовах, максимально наближених до домашніх. Годують хрюш подрібненим зерном з вітамінами. Для кращого росту навіть регулюють температуру у приміщенні. Прислали на м'ясокомбінат 3 огромних домашніх свиньи, сделали из них полуфабрикаты. Ребята смогут полакомиться и шеей, и корейкой, и карбонатом. Повсякчас – бізнесмен, у вільний час – волонтер. Юрій Сміюха з 2014-го допомагає бійцям, а останні 2 роки возить усе необхідне на передову. Попереду у нього доба в дорозі – за кермом. Це вже 6-й рік. Наша волонтерська команда співпрацює з фондом «Майбутнє» та з головою, членом наглядової ради цього фонду Нікітою Касьяновим. Довеземо все цілості і сохранності, як кажуть, побистріше. Благодійний фонд «Майбутнє» підтримує українських бійців з початку збройного конфлікту. Член наглядової ради фонду та депутат обласної ради Нікіта Касьянов переконаний, така допомога важлива для тих, хто несе службу в гарячих точках Донбасу. Поки армія захищає нас на фронті, вона потребує нашого захисту в тилу. Галина Ізмайлова, Олександр Верногоров, Роман Вашинов, Open News, телеканал «Відкритий».